Андрій – спадковий шахіст. Хлопця навчав тато, а батька – дід. Андрій вірить, що цей вид спорту – його призначення. Я вирішив зайнятися ще дуже давно, десь у 2018-му. Мені це дуже подобається, бо я вважаю, що шахи розвивають розум та мені допоможуть у майбутньому. Батько та за сумісництвом тренери шахів – пан Дмитро. Він – кандидат у майстри спорту та у колишньому чемпіон України. Чоловік із шахами зробив паузу, але зараз із сином повертається у великий спорт. Ми останні місяця вже три граємо разом в турнірах. Я з ним граю. Ну ось так, життя таке, що повертаюсь, і я повертаюсь в великі шахи. І син мене штовхає вперед, щоб не зупинятися. Стратегія незламних. Фестиваль із такою назвою пройшов у Дніпрі. Він зібрав 370 шахістів із всієї України. Серед них і пані Леся. Вона приїхала до Дніпра з Житомирської області. Це стратегія, гра, життя, азарт. Готувалася, грала, тренувалася в онлайні, тренуюся з іншими гравцями. Постійно в турнірах приймаю участь. Теорія, практика. Випробувати свої сили вирішив і президент Федерації шахів Олексій Марков. Я навіть не можу вспомнити, коли були схожі турніри, якщо взагалі були. І в Україні такого масштабу в таких приміщеннях, як бізнес-центр Мінора, у нас нічим похвастатися. Тому, особливо в умовах війни, це для всіх дітей, взрослих, це велике щастя проводити такі турніри. У фестивалі «Стратегія незламних» взяв участь і наш колега. Головний редактор Open TV Media Олександр Коптів. І хоч перше місце не отримав, проте отримав насолоду від гри. Турнір дуже класно організований, дуже цікаво. Зібралося дуже багато крутезних і висококваліфікованих гравців. Є майстри спорту, є кандидати в майстри спорту. Зовсім трошки любителів, аматорів, які просто грають для себе в гру. Переважна більшість тут професійні гравці, які грають в Федерації шахів або вже колись грали в шахи. Тому настрій бойовий. Взяти участь у стратегії незламних вирішив і Максим. Хлопець має діагноз – дитячий церебральний параліч. Але це не завадило отримати перший розряд із шахів. Грати Максиму допомагає його мама, пані Альона. Він грає з 2017 року. Просто спочатку почали грати в комп'ютері і почав потім задачі рішати, розвиватися. У нас був учитель в школі, який говорить – учись. І поїхали, виконували розряди. Третій, другий, зараз у нього перший. Тяжело грати тільки в швидкі такі шахмати. За грою слідкували судді. Всі вони – досвідчені гравці, за плечима яких не одна тисяча партій. По-перше, суддя дуже це удобство для учасників. По-друге, так сказати, суддя дуже, щоб не було конфліктів. Тобто це якби профілактична роль. І, звісно, коли буває ситуація, щоб був авторитетний чоловік, який міг вирішити конфлікт. Тут авторитет один має бути, понятно, тому суддя необхідний. На турнірі шахісти ділилися на три категорії. Про те, хто буде суперником того чи іншого учасника, організатори вирішували за жеребкуванням. Началось все по рейтингу, по званню. Розставили комп'ютерна жеребьовка, а далі побідітель грає з побідітелем, в результаті, як пік гори, найсильніший побідить. Тобто називається швейцарська система і побіждає, звісно, сильніший. У категорії А шахісти від 15 років перше зайняв Андрій Калюжний. З 9 партій він виграв 7, отримав диплом і грошову нагороду. Емоцій багато, емоцій зашкалюють, тому що сотні змагань провів за своє життя, але по рівню організації я таке вперше бачу, щоб настільки все було організовано. Організатори кажуть, це перший фестиваль шахів у Дніпрі такого масштабу, але далеко не останній. Світлана Пархомук, Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов. Open News, телеканал відкритий.